Ефір Національної телекомпанії України продовжує програма «Спортивна Одещина», програма про спорт та спортивні події нашого Одеського регіону. Сьогодні в першій частині будемо говорити про наших паралімпійців-стрілків. Представляю наших гостей Ірина Ігорівна Виноградова, головний тренер збірної України з кульової стрільби серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату, заслужений тренер України, а також майстер спорту міжнародного класу СРСР. Юрій Стоєв, рекордсмен Європи та багаторазовий переможець Кубків світу. І Андрій Дорошенко, майстер спорту міжнародного класу, чемпіон Кубку світу 2015 року. Я нагадаю, що працюємо ми у прямому ефірі. Телефонуйте 638-638, ставте питання, поділіться вашими думками з нашими гостями. І заходьте в нашу фейсбук-сторінку і адресу також бачите на екрані. Ну, розпочну з того, що дуже радий, що прийшли до нашої студії. У вас є деякі успіхи за останні 3-4 місяці. Ну, розпочнемо, мабуть, з Таїланду. Ви ось не так давно звідти повернулися. Розкажіть, Ірина Ігорівна, про ваші події в Таїланді. В марті місяці приходив Кубок міра в Таїланді, в Бангкокі. Збірна України паралімпійська удачно виступила, завоювала 10 медалей, з них 5 золотих. І перше общі командне місце зайняли. Значить, присутствуючий Андрій Дорошенко завоював золоту медаль в одному упражненні з пневматичної винтовки і з малокаліберної винтовки завоював бронзу. Юрій Стоєв. Бронзові медалі. Скільки загалом було розіграно тоді медалей, що ми 10 взяли? Ну, всього виступає 11 паралімпійських упражнень. В кожному упражненні розігрується 3 медалі. Значить, 33 медалі. Із них 10 наших, оказалось. Розкажіть, хто був на другому місці, там, чи був великий відрив від наших преслідувачів? На втором месте были сборные Англии, Великобритании. Вот. Отрыв был 2 золотых медали, потому что, в принципе, место определяется по золотым медалям. Ну, у нас было самое большое количество медалей, общее. Ну, и золотых тоже больше всех было. Хто ще здобував від України золоті нагороди? Можете їх пригадати, ці прізвища? Ну, у нас є майстер спорту міжнародного класу, який виступає в пістолетних упражненнях. Денисюк Олексій, це Вінницька область. Він дуже отлично відпрацював ці соревнования і завоював 3 золотих медалі. 3? 3. Тобто максимальне кількість, яке він мог заробити. Був лідером. Андрій, розкажіть про те, як відбувався цей кубок, чим він запам'ятався вам? Ну, це складний кубок, звісно, там дуже жаркий клімат, дуже влажність висока, тобто тяжко для організму переносити, звісно, такі соревнования, тим більше в марті місяці у нас ще тут прохладно, а там вже совершенно друга атмосфера. Тим більше временной, даже, виходить, на 7 часов у них сміщен пояс, поэтому тоже сложно. То у нас тут была ніч, а вы уже стреляли. Да. Да. Поэтому как бы организм тоже долго привыкает к этому. Ну, получилось, вроде бы все хорошо. Ну, а як погода, в принципе, то может действительно впливати на организм? Ви ж там в крытых приміщеннях чи на відкритих майданчиках? Ну, конечно, на открытом. Малокаліберно стреляти на открытом пространстве, с ветром. С солнцем, с всем. И надо еще учитывать, что у них есть специальная экипировка. Ну, зачем? Да. Специфическая амуниция, экипировка, да. Куртки кожаные, толстые штаны. То есть, это и, то есть они даже в такой, там, 35 градусов и стреляется в этой специальной экипировке, в специальных ботинках. То есть это еще тоже накладывает. Чому кубок проводиться в Таїланді, а виграють його українці, англійці, зовсім не тайці? Це ж не обов'язково, що в якій країні проводиться, та країна виграє. Виграють ті, хто на даному етапі сильніший. Тому ми тоді були сильніші. Ну, а в рейтингу тайці вони взагалі як вважаються? Ні, вони недавно стали розвиватися, тому у них ще... Ну, у них проходять і Кубки міра серед здорових спортсменів, тому у них там хороший спортивний комплекс стрілковий.
им позволяет это все. Везде электроника. Поэтому они проводят и Кубки мира. Не только среди спортсменов с нарушением опорно-двигательного аппарата, а и среди здоровых спортсменов. Ось бачите такий приклад, в Таїланді лише нещодавно почали розвивати цей спорт, і в них там приймають Кубки світу. В Україні це можливо? Скільки Україна вже там з багатою традицією, історією в цьому спорті? В Україні це нереально навіть зараз, тому що якщо у здорових спортсменів є стрибище, яке знаходиться в місті Львові, то для спортсменів з порушенням опорно-двигательного апарату воно абсолютно не адаптовано. То есть все спортсооружения, где выступают спортсмены с нарушением опорно-двигательного аппарата, должны быть адаптированы. Що це мається на увазі? Я кожен раз питаю, я хочу, щоб кожен раз ви повторювали нашим, хто впливає на ці процеси, що потрібно вам зробити, щоб наші стрілки мали гідні умови. Существують підйомники, существують, специальные места стрелковые тоже, специальный подъезд к ним. У нас такого нету. Просто это нереально у нас в Украине. Пока, к сожалению. У нас день не зайди, везде ступенька есть. Вот Юра это больше ощущает. Вот он о чем говорить? О тирах адаптированных говорить сейчас сложно, потому что даже в городе вот едешь по тротуару, один бордюр есть, съезд с одного, но следующий заезда нет. Или наоборот. Розкажіть, Юрій, про Таїланд. Невже там такі гарні умови, що там проводиться Кубок світу? Ну, умови, як би, погодні умови там жаркі, звісно, а умови в тирі доволі такі хороші. Там все адаптовано, на колясці я можу заїхати, проїхати, де угодно. Складно було останнього разу там змагатись? Ну, тяжело завжди, але не завжди справляєшся. Со своими проблемами внутренними. Кто был главным соперником у вас? Главный соперник это я. Так. Ну и как вы с ним боретесь? Скажите. Это тяжелый вопрос. Кто кого борет? Бывает же переборю, бывает же не переборю. По-разному бывает. Ми часто дивилися відео, коли змагаються стрілки, і мене вражає те, наскільки вони хладнокровно хвилюються, чи взагалі не хвилюються зовнішньо, переживають ці емоції. Як вам це вдається? Ну, я ж говорю, не завжди виходить, але стараємося завжди зробити правильно. Це внешне, кажеться, що не хвилюється. Внутрі це буря, можна сказати. Вулкан скритий. Це навіть невозможно передати словами, що твориться внутрі. А внешне, звісно, це не показують спортсмени, тому що якщо показувати, це ще більше буде, буря піде далі. Це може бути на користь конкурентам, якщо він побачить ваші хвилювання, я так розумію. Розкажіть, як проходить тренування ось саме в цьому напрямі, щоб стримувати свої емоції? Це ж дуже важлива риса для стрілків. Это у каждого свой подход к таким вопросам. То есть как бы определенные тренировки этого мы не проводим. То есть, ну, вообще некоторые общаются с психологами, некоторые там... Не, ну это проводится все. Мы там тренируем финалы, как проводить финалы. Да. То есть это все... Конечно, именно в практике все это. Но у каждого подход индивидуальный. Потому что каждый человек и каждый спортсмен – это индивидуальность. И поэтому такого общего рецепта сказать, что нет, ты не волнуйся, все будет хорошо, такого нет. Может быть, на одного спортсмена надо жестко ему что-то сказать. У него эмоции выплеснутся, и он будет успокоиться. Другого, наоборот, надо как бы мягко ему говорить. Это уже в зависимости от ситуации. Знаете, есть кнут и пряник. Мені розповідали про такі ситуації, що коли люди подорожують, це також якось впливає, що в залежності від тієї країни, де відбуваються такі змагання, там може бути той чи інший емоційний фон. І люди, наприклад, просто гуляють і проводять екскурсії. У вас є такі випадки? У нас нету времени для этого. Мы выезжаем обычно на стрельбище или в тир, в зависимости, где-то в 7 утра, и возвращаемся в 8 вечера. Скільки кубків світу проводиться там протягом року, що, на які ви виїжджаєте? 4. 4, так? 4, да. Таїланд, Арабські Емірати ви були? Да, от Польща,
были. Вот. Ну, уже в этом году больше уже не будет. Просто будет международный учебно-тренировочный сбор в Зуле. 15 стран решили провести, показать друг другу, кто что умеет перед Паралимпийскими играми и немножко, как говорится, увидеть, что другие умеют. В Польщі ви також нещодавно побували. Розкажіть, чим завершилося там змагання, що вибороли? Ну, ми завоювали 8 медалей, із них 4 золотих. Ну, це я маю до збірної України. Вот. Юрій завоював золоту медаль, Андрій – серебро і бронзу. Юрій, розкажіть, Польща – це навіть як після таланту, наче на батьківщині виступи були, так? Ну да, но волнения после Таиланда остались. Так. Сложновато было тоже. Что самое? Суперники инчий? Ну и соперники приехали посильнее. И опять же борьба с самим собой. Андрей, я для вас пришел. Ну, вы правильно говорите, Польша как второй дом для нас. Мы очень довольно часто туда выезжаем, на этот Кубок мира. То есть это почти каждый год происходит. И все-таки уже как-то ближе к нам находится. Ну, в принципе, соревнования, как они одинаковые везде. Один и тот же практически состав. Ну, приезжают, конечно, разные ребята, но если сильные брать, то они одни и те же. Могут только просто несколько стран не приехать, и все. А бороться всегда нужно с собой. Как бы... Ну, тобто элитна группа, це вона одна та сама, вже знайомі обличчя, ви переїжджаєте разом з місця на місце і продовжуєте змагання, так? Да. Раньше просто мы не были в этой элитной группе, а теперь мы уже в ней. Так. Это уже какое-то достижение. А дальше уже... Як давно вы туда потрапили? Потрапили? И завдяки ось Юрию и Андрею? Чем уже нет, там есть еще у нас же 6 паралимпийских лицензий на участие в Бразилии. Есть и другие ребята, которые тоже помогают нам там не только попасть туда, но и удерживаться в этой группе лидеров. Набрать очки? Ну, медали. У нас все считается по медалям. Очки у нас, очков нету, медали. Хочу знову количество медалей. Розпитати про Польщу. Як там приймають вас? Чи є різниця там, після Таїланду? Як сприймають наших спортсменів? У нас везде хорошо приймають. Тобто бачите, українські стрілки зараз заберуть всі золоті нагороди і все. І треба... Ну все не буває. Все не буває. Не все так легко і просто. В Таїланді ви взяли перше командне місце, так? Да. А в Польщі? А в Польщі друге. Угу. Кому поступились? Росії. Росіяни. В Таїланді їх не було? Були. Таке питання, що вам залишається до паралімпійських ігор, там, три місяці, майже там, 3,5, чим будете займатися, які ще змагання будете виїжджати? Ну, от 20 июня ми вилітаємо в Америку на відкритий чемпіонат Америки. Це теж ще буде такий вже останній, як говориться, старти, де ми можемо підшліфуватися. Свои последние ошибочки, но они всегда будут, конечно. Ну, будем. Вот. И нам очень важны старты, потому что вот это состояние соревновательное мы можем пройти только именно на соревнованиях. На тренировках его невозможно воспроизвести. Мы можем только к нему подойти. Поэтому вот сейчас мы едем в Америку, а потом у нас будет, как я уже говорила, в Зуле международный тренировочный сбор. 15 стран приезжают, будем проводить финалы совместные. Опять же, все очень активно и очень жестко готовятся к Паралимпийским играм. И все хотят быть первыми. Андрей, расскажите ваше предчуття перед цими змаганнями, перед чемпионатом Америки. Чи там же були? Нет, в Америке еще не был. Соревнования есть соревнования, то есть мы готовимся одинаково, поэтому особо разницы нет. То есть нужно везде выступать, везде показывать свой результат, тот, что на тренировках ты готов делать. То есть нужно просто его не потерять, эти очки на старте самом, не раскидать. Бывает очень тяжело справиться с собой, и попадаешь в серии гораздо меньше, чем ты можешь. Поэтому хочется как бы... чтобы волнение не заставляло
делать как-то плохую работу. То есть, в принципе, все зависит от того, как ты работаешь. Если ты хорошо делаешь дело, то оно получается, даже на соревнованиях. Юрій, ви вже як більш досвідчений спортсмен, були в Америці, так? На змаганнях і вигравали там кубки. Перший раз, коли був, не виграв, а второй раз. Второй і третій. Второе і третє місце взяв. Можете розказати про ці змагання, чим вони запам'ятались вам? Запам'ятались тим, що у мене там я ліцензію взяв. Угу. Це був останній шанс, де я мог взяти ліцензію. Останній потяг стрибнули. Да. Це було восени. Да. Скільки я пам'ятаю, так? В октябрі. Розкажіть, як ви з командою всі контактуєте, як часто ви бачите один одного, ну, збірна Україна? Ну, зараз бачимося дуже часто. Про, живемо великою сім'єю, практично. Тому що дуже збори проходять часто, тому ми і здесь, на місці збори, і где-то на виїзді збори. У вас шестеро, хто поїде, це вже остаточно, вже, да. Там ніяких змін, це персональні? Ні, ніяких змін. Ні, це не персональне. Це дається ліцензія на країну. Ну, вони, мало того, що не завивали ці ліцензії, вони своїми результатами ще доказали, що це іменно їх ліцензія. І вони нікому не хочуть їх віддавати. Ось так побудовано в паралімпійцях, за рік вже відомо. Тобто тут деякі за два місяці ще розіграються. Ну, в польовій стрільбі у здорових точно так же. У них просто ще в феврале розігрувалися останні ліцензії, обично теж. За год вже все. Це так. Це ми, в принципі, я вже не розказувала в той раз, що у нас правила точно такі ж, як у здорових. Який сенс після цього виступати далі на змаганнях, Кубках світу, ну, якщо ви вже маєте ліцензію, що 100% знаєте, що поїдете в Бразилію? Ну, це технічна база. У нас, в принципі, готова. У нас вже достойні результати, у нас вже как бы, подобрано оружие, подобрані патрони, пульки пневматичні, екіпіровка, все ми вже це зробили, технічну частину. А психологічна частина – це складне. Поэтому вот мы стараемся где-то еще участвовать, чтобы именно еще утвердить себя, что мы можем, что мы умеем это делать не тогда, когда это получилось, а когда это нужно. А нужно это будет в сентябре месяце. Дуже часто говорять, що у наших спортсменів така проблема, що не вистачає там матеріальної забезпеченості, не ті у нас гвинтівки, не ті у нас там кулі. Розкажіть, у вас з цим все в порядку, чи можливо щось потрібно і змінювати? Сейчас, на даному етапі, я вважаю, що технічна частина, от іменно патрони, оружие, курточки, ми спеціально їздили в Чехію, самі їздили. Чехию шили специальные стрелковые курточки индивидуально. То есть мы все сделали, все, что могли. То есть все я? Ну, все никогда не бывает. Вот. Но самое основное все есть. Я думаю, ребята согласятся со мной. Про умови ще раз, про умови ваших тренувань, де в якому місці ви тренуєтесь, як часто вас, де можна побачити? Ми тренуємося ежедневно. Ежедневно, с 10 до 3 часов, до 15 часов, 6 раз в неделю. Спорткомплекс Политехнического института, ТИР. Це разом з олімпійцями, да, і да, там, у нас молодими. Да, у нас как бы одна сім'я спортивна, стрілкова. Розкажіть, ну, наостанок, Юрій, Андрій, я не знаю, чи побачимо вас знов до Паралімпіади. Проте, ну, на який результат ви розраховуєте? Все одно, там, прогнози, там, справа така, але все ж таки хочу і почути. Ну, яку ви собі там мету поставили? Можна я скажу? Так. Главное – побідіть себе. Що це означає – перемогти себе? Тому що, коли побіждаєш себе, значить, є шанс побідіти ще кого-то. Що це так наочно – перемогти себе? Який має бути результат кінцевий. Тобто максимально зробити все, що ти можеш, к чому ти готов. Використовувати всі свої можливості.
Добре, тоді ще питання. На ваші останні приготування будуть ще в Німеччині. Розкажіть, де і коли? Ну, це буде в Золі. Вот. А потім ми ще не в курсі, поїдемо ли ми, або ми одразу будемо із Германії там, на останні збори, або будемо вилітати з України. Сразу 31, вся команда паралімпійська 31 августа вилітає вже в Бразилію для участі в паралімпійських іграх. Чому не в Україні? Опять же, тому що нету бази. Ну, тільки із-за цього. Я ще розумію, її немає в Одесі. Ну, у нас же є ще кілька великих міст. Була база в Києві, її вже нету. Ясно. Ну, нету, закрили це стрільбище. Було велике стрільбище в Одесі, в Чебанці. Тоже нету. Осталось один стрілковий стрільбище. А що там таке питання? Ось там зачинили і... Ну, там щось, я ж не знаю, що там роблять. Ну, щось, мабуть, як-то для чого-то. З вами порадились, коли зачиняли ці стрільбища? Ні, нам такі питання не задають. Є навіть тир, який був на СКА, його теж він вже давно не працює. На спортивному клубі армії. Ну що ж, я вам лише можу позичити удачі, терпіння, все одно гарно підготуватися і вибувати лише десятки на всіх змаганнях. Я нагадаю нашим глядачам, що в першій частині ми говорили про наших паралімпійців-стрільків, які вже вибороли олімпійські ліцензії. Юрій Стоєв, Андрій Дорошенко та Ірина Ігорівна Виноградова, головний тренер збірної України з кульової стрільби серед спортсменів з порушенням опорно-рухового апарату. Я з вами прощаюсь і перервемося на кілька хвилин. Після цього ми повернемося до нашої студії. Не перемикайтесь. Спасибо. We'll be right back.
and the cauliflowers. Baby, I did. And all of your mind is for the prep. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? What if you love somebody to love? You better find somebody to love. Tears are running down your breast, and all of your friends treat you like a guest. Don't you want somebody to love? Don't you need somebody to love? What if you love somebody to love? You better find somebody to love. Спортивна Одещина продовжує ефір, і зараз будемо говорити про наших рандонірів. Нагадаю, Владислав Мелишев, голова Одеського велосипедного клубу, а також Микола Губер, рандонір. Радий вас бачити знов в цій студії. Владиславе, розкажіть, ми останнього разу говорили і анонсували ваші перегони до Парижу. Ну і розкажіть, як з'їздили в Париж в кінці та кінців. Як з'їздили? З'їздили хорошо. Ну, як? Хто-то хорошо, хто-то ні. Але, як я говорив на прошлой передачі, що 300 кілометрів – це один із самих тяжелих бревєтів, самих тяжелих дистанцій. Вот. Так оно і вийшло. Вийшло ще і то, що 140 кілометрів нам дул вітер в лицо или в лицо чуть боковой. Была очень тяжелая дистанция за счет этого ветра, потому что и ветер был не маленький, 12-14 метров в секунду. Было очень тяжело ехать, но тем не менее... Но у вас же там, вы же по колу ехали и ветер... Да, на обратном пути, когда мы уже начали ехать ночью, это тот вопрос, который вы задавали, не тяжело ли ехать ночью по трассе. Вот оказалось, что... С одной стороны, было полегче, потому что ветер дул в спину, а с другой стороны, ямы, которых не видно даже с хорошим фонариком, и непонятно, есть ли она есть, они сделали свое злое дело. Ну и остальная частина в шляху, в темряві, и все уже втомлені. Ну, втомлені, і ветер, і на радостях, що їдеться легше, ніж проти вітру. Було кілька падінь у нас, три падіння було. Вот. Сломаний один руль, один велосипед, і чоловік зійшов із-за цього. Знову руль? Да. Кожного разу руль. Опять руль. Ну, на этот раз карбоновий. На этот раз карбоновий руль. Ну, запасні рулі треба вже брати. Нет, лучше дороги сделать. Лучше сделать дороги. Конечно, мы ехали по очень красивым местам. Это один из самых любимых моих бреветов. Ну, в Париж. Да, ну вот Николай может тоже сказать, там есть одно место. А, Микола, очень... вы також брали участь, да, в сборе? Да, так. Расскажите. Да, да. Действительно, очень тяжело было ехать. Первые 140 километров – это до Татарбунар. У нас там было КП. Там нас немножко подзаправили очень вкусным супчиком. Мы там покушали и поехали дальше. И вот та картина практически сразу изменилась. Потому что, во-первых, стало больше… Ну, мы ехали до этого по степи практически, голая степь. Сдувало сильно. А тут мы поехали уже больше посадки. Уже стало ближе к вечеру.
ветер немножко стал стихать, и самое главное, начались соловьи. Это вот один из самых чудных моментов, это когда едешь вот по такой зеленой, как бы, с обоих сторон деревья, начинает свисти акация, начинаются эти сумасшедшие запахи, и соловьи. С каждой посадки, буквально на каждом метре, тебя сопровождает пение соловьев. Вот заради этих минут можно терпеть 140 против ветра. Вот, тобто вони вам допомагали морально? Конечно, очень допомагали. Именно перед самым Парижем. Солнце на закате. И тем более там очень кусочек есть, очень хорошая дорога. Просто едешь, ну, я не знаю, там несколько километров, но настолько вот все забывается, все, что было до этого тяжелое. Просто вот душа поет, просто буквально поет. Ну, а в Париж приехали, там развернулись, отметились и поехали дальше на Одессу. Поїхали назад, да. Хто руль зламав, на якому кілометрі, як це сталося? Соловій, це все. Один з предыдущих гостей, да. Да, один з предыдущих гостей, Анатолій Кабальчинський, який був, да. Один із... Суперрандонір. Да, суперрандонір, учасник Париж-Брест-Париж, це самий великовозрастний рандонір України. 53-го года, да. И вот 300 километров у нас тоже Александр, тоже 53-го года, он тоже преодолел эту дистанцию. В раздумьях сейчас ехать дальше 400 и 600. Еще думает, не знает, готов, не готов. Потому что он приехал впритык, он практически за 20 часов приехал. Анатолий Кабальчинский, вот так случилось, что одну яму объехал, вторую практически объехал, а в третью, которые шли три подряд, в третью... Попал в яму и сломал руль, к сожалению, и сошел. Ну, у нас эта дистанция будет еще в августе месяце, для сравнения. То есть мы делаем его сейчас весной, когда поют соловьи, когда все цветет, когда еще достаточно прохладненько, везде зеленая травка, красота. И в августе, когда уже плюс 40. Будет жара, да, когда все выгорит, чтобы увидеть этот контраст. Потому что украинская степь, она во все времена хороша, но ее нужно увидеть. А увидеть вот после поворота на Сергеевку, это с трассы Затока Белогнездровск по дороге, когда мы свернули, там все меньше и меньше машин, меньше становится населенных пунктов. И красота открывается, вот начинает, мы едем вдоль моря, и начинает открываться красота вот степи. Очень много фазанов бегает. Притом фазаны, которые мы реально видим, они перебегают дорогу, они бегают справа, слева. Очень много орлов, соколов летает. То есть, не заважают все эти птахи вам, соловьи? Заважает плохая дорога. Все это рассматривать. Потому что приходится смотреть на дорогу, потому что ямы... Местами очень сильно разбита дорога там, ну, за счет того, что там не очень много, это Тузловский лиман, это заповедники и заказник, вернее, и там мало населенных пунктов, мало машин, естественно, дороги давно очень не ремонтировались, они пришли достаточно сильно в упадок, но проехать еще можно, конечно, сбрасываешь скорость максимально, вот. Ну и в прошлый раз вы спрашивали... Рекорд этой трассы. А-а-а. Вот у нас есть три рекордсмена, которые проехали это расстояние 300 километров за 11 часов 58 минут. Угу. Это незважаючи на такие дороги. И на такие тяжелые условия против ветра, да. Тоді, можливо, є сенс взагалі прокладати маршрут взагалі по бездоріжжю, щоб люди знали, що дорог просто немає і ні на що не сподівалися. Ну, чи є такі маршрути, такими ґрунтовими? Такі є маршрути, і такі є МТБ-марафони, вони є в Львові, їх проводять Львов, інші клуби. Там уже участвуют и спортсмены, спортсмены-любители. Мы не спортсмены, мы любители. Мы едем пообщаться с природой, мы едем победить себя, проверить себя. Поэтому по условиям рандонецкого движения должны быть второстепенные дороги, но по асфальту. То есть поэтому мы соблюдаем правила определенные, поэтому мы едем там. Хотя... Ты на карте видишь асфальтовую дорогу, обозначение асфальтовой дороги, реально ты приезжаешь на грунтовую дорогу.
И такие дороги у нас в Одесской области есть. Несколько мы исключили, по некоторым мы ездим. Вот в частности, следующий бревет у нас будет 400, а там у нас, к сожалению, будет такой кусочек, где мы будем ехать просто грунтовой дорогой, потому что по-другому никак не проедешь. Хотя на карте она асфальтовая дорога районного значения, совершенно нормальная. На 200 километров вас вышло на старт там, 60 людей. Скільки було цього разу на 300? 31 чоловік. Вдвічі менше? Да. Ну, це обусловлено тим, що не вийшли вже багато спортсменів, для яких 200 кілометрів – це була тренування, хороша тренування, і де вони могли мінятися і допомагати друг другу. Несколько чоловік не вийшли по здоров'ю. Тобто, ну, а вышли те, кто хотел поехать, поехали. К сожалению, 5 человек сошло. За каких причин, окрім руля? Падение. Угу. Было 2 падения. Одна девочка сошла, уехала в Белгорнестровск, сильно ударилась, зашили подбородок. Вот, тоже в яму упала и... Так вот, по общению, это примерно там же, где и был сломан руль Ковальчинским, там было и падение, вот сначала было падение, потом был поломанный руль. Черное место, небезопасное змагание у вас. Ну, это, ну, бывает, это, ну, от этого никуда не деться. К сожалению, у нас есть вот такие вот дороги, и не всегда ты... Можеш об'їхати яму. Тобто, іноді ти її об'їжджаєш, іноді за одною ямою йде вторая яма, а там третя, четверта. І іноді просто, їдучи на скорості 30 км в час, ну, ночі це там поменше, днем так же таке случається. Ти не можеш швидко затормозити, уйти где-то в сторону, тому що буває машина, або ще щось. Ну, і, звісно, приходиться їхати в яму. Это... Здержки нашої життя, тут нікуди не діться від цього. Миколай, розкажіть, як вам вдалася ці перегони, там, найскладніша ділянка цих змагань? Ну, я іменно в Париж второй раз їду, хоча сам бревет вже третій раз 300 км. У нас самий перший бревет був немножко по другому маршруту. В общем, примерно знав, к чому готовиться, знав, які участки будуть найбільш складними. Єдине, що вітер, звісно, не брався в учет. Тобто, такая, ну, практически поверхность дистанции с ветром, это, конечно, довольно жестко было. Но, повторяю, зато, когда доехали до точки разворота и поехали обратно, ну, уж совсем меняется другое ощущение. Ну, когда, ну, душа начинает, можно сказать, даже петь. Вот едешь и мысленно про себя поешь вместе с птичками. Когда солнышко садится, когда вот природа такая, которой у нас тут немножко нет. Вот все-таки, пусть там 150 километров от Одессы, но там же немножко другая Бессарабия, немножко другое вообще все. Другой пейзаж. Другой пейзаж, да. И многие, кстати, машины проезжающие приветствуют, там, сигналят, и там иногда рукой машут, и ты тоже в ответ машешь. В общем, впечатления самые приятные. Вы проезжаете много сел невеличких. Как там вас встречают мешканцы? Самое интересное, у нас уже пограничники, вот, которые мы пересекаем границу, вот, где вот, они нас даже узнают. И уже, ребята, о, вы опять вы едете? Да, вот опять мы едем. То есть все всегда желают приятного пути. То есть, ну, очень благодарное отношение всегда. И очень приятно вообще. Очень радует. Мне трижды вот в темное время суток трижды ехала сзади машина и просто светила фарами. Она не обгоняла нас, видя плохую дорогу. Он где-то на спуске ехал, не обгонял специально, чтобы мы спустились. Потом погнал, уехал. Конечно, я ему сказал спасибо, и он мне тоже. Вот, и три раза вот такое было. Один раз на спуске, один раз, дважды просто на плохой дороге. Это, конечно, очень радует, что среди водителей все больше и больше людей, которые понимают, что это такое, как ехать на велосипеде в темное время суток и чем могут помогают. Вот это, конечно, плюс еще этот момент, который очень радует. Сколько литров воды вы выпили за змагание? Три, четыре,
Ну, наверное, если с учетом чая, который еще мы пили на контрольных точках и там останавливались, где-то около 6-8 литров воды. Ну, я трошки поменьше, но где-то 4. Ну, я пью много, в прошлый раз я на этом останавливался. Я пью очень много, некоторые пьют меньше, но вода и питье... Еще не сильно много воды ушло, потому что был ветер, ехали не на очень большой скорости и не было сильной жары. Вот сейчас будет 400 и 600 километров, там, конечно, уйдет это значительно больше, потому что, надеюсь, дождя не будет, как у нас однажды было на 400, гроза 12 часов шла. Вот, и мы будем ехать, думаю, уже буде жарко, і там, звісно, води уйде дуже багато. Я хочу, щоб ми перервалися на кілька хвилин, показали минулорічний Париж 300 кілометрів, після цього ми продовжимо нашу розмову. Будь ласка, зараз дивимося Одеса-Париж. Lo que digan, como si fuera la última noche.
Спортивна Одещина. Ми говоримо сьогодні про одеські бревети. На завершення про 300-кілометрові змагання. Чи були у вас жінки і дівчата на змаганнях? І скільки? Да, у нас було 8 дівчаток. Восемь девушек. Все доехали до финиша? Нет, одна сошла. У нее была проблема с коленом. Она доехала 140 километров, вот самый тяжелый участок. И уже дальше поняла, что она не сможет ехать. Боль в колене ей просто не давала. И она на КП сошла. Отзвонилась, сообщила организаторам, что она сходит. И уехала домой. Серед ваших учасників вони всі одесити, місцеві, чи там хтось є іноземці, там з інших міст? Ну, вот этот бревет были все местные, а на 400 у нас уже сейчас Молдова зарегистрировалась, 2 человека, Николаев несколько человек, то есть это уже приедут из других областей, других стран, можно так сказать. Хто переміг? Переміг всі. Переміг Одеса, Париж, Одеса. Хто першим? Всі, ага. Хто приїхав в 20 часов, уложився, всі перемогли. Всі отримують медалі? Ні, від Парижського клубу. Медалі отримують тільки ті, хто їх заказав, хто захотів. Всі отримують реєстраційну марку, о том, що він пройшов цю дистанцию за такое-то время, и это хранится все в Париже, в ВСР, в клубе, все эти данные, и выдается такая марка, которая хранится каждым рандонером, вклеивается в книжку, он хранит у себя, он всегда может подтвердить, что он проехал эту дистанцию. Так, тепер про 400-кілометрові змагання, розкажіть знову, коли вони відбудуться і хто поїде? 28 числа в 10 часов мы стартуем от дома Павловых. Вот, в них уже принимают участие только те люди, которые проехали 200 либо 300 километров в нашем клубе, либо в другом рандонерском клубе, потому что эта дистанция уже более серьезная, более длинная, более тяжелая. Она уже длится 27 часов. На прохождение этой дистанции дано 27 часов. В принципе, уже дистанция готова, контрольные точки уже ждут и волонтеры, в частности, в раздельной. Там аналогичная группа велосипедистов, которая любит кататься велосипедом, она сейчас, и, кстати, 4 числа там пройдут соревнования «Лесодром», МТБ-соревнования, которые ребята сами организовывают, сами копают трассу, в лесу все это делают. Они же помогают и нам, то есть наше велосипедное сообщество, мы стараемся помогать везде друг другу. Сколько ожидается участников? Ну, ориентировочно 25-30 человек тоже будет. Знову ж таки, кількість, але там буде ще з інших областей. Да, да. За счет того, что некоторые люди, которые ездили, они не поедут наши, но приедут из других областей. Из Молдовы? Да, да, да. А, Николай, расскажите про ваши планы до 400 километров. Ну, так получилось, что я 400 ездил только во Львове по Карпатам. Вот по Одессе так получилось, что я 400 не ездил. Так, там были там травмы, другие обстоятельства. Так что я, в общем-то, ну, надеюсь, проеду хорошо. Знакомый? Хотя, конечно, знакомый. Я давно катаюсь, ну как давно, катаюсь, вот сколько катаюсь, я все эти вот дорожки уже объездил достаточно давно. В некоторых местах даже вот с некоторым таким опасением, потому что, насколько я помню, там были вот не очень хорошие дороги. Сейчас вот надеюсь, что все изменилось. В частности, вот, например, вот когда мы тренировались недавно, так катались 9 мая по поясу Славы, у нас был такой свой велопробег небольшой на 180 километров. Очень удивило, как сделали дорогу, которая идет у Старой Николаевской дороги на Южный. Я сколько ее помню, она всегда была убитая вообще до предела. Сейчас мы когда по ней катились, просто, как говорится, боком катись. Очень хорошо сделали. Я надеюсь, что и другие такие же будут приятные открытия вот на этой дистанции. Ну что ж, дякую вам. Бажаю вам проехать эту дистанцию. И, ну, берите, не знаю, запасные рули.
бо з цим щось треба робити. Спасибо. Ми з вами прощаємось. Ми говорили про Одеса, Париж, Одеса та про клуб одеських рандонірів. Владислав Малишев та Микола Губер. Я з вами прощаюсь до наступної п'ятниці. На все добре, до побачення. Дякую.